знімаєте на праві, яке мені гарантує Конституція України. Ви знаходитесь в публічному муніципалітеті. Тут всі будь-які громадяни. Я стою, читаю, ви підходите, бо ви все це знімаєте. Ми, по-перше, я не фотографував, коли ми стояли і читали. Я фотографував шеврони і людей у формі, а не вас. А при чому я? Ось так людям уже ходить. А я не знаю, чому ви почали їм розповідати. І чому що можна так знімати? Хто вам давав таке говорити? Що? Хто вам давав таке говорити? Якої говорити? Що до вас так бить можна чи що? Ви таке говорите? Я такого не говорю. А, то вже відмовляєте. Це ви на мене вже провокацію зробили. Ви там вже говорили про одну провокацію. А в мене ж є свідки, що ви говорили. Розумієте? Я можу теж перевітися 20 свідків. Так? Так. Ні, а при чому ви на мене вже представляєте? Я стою спокійно, вже не читаю, а ви на мене вже знімаєте. Ви вже розумієте? Я просто розумію, що Україна прийшов сюди. І вас мають право знімати на камеру. Чому ви розповідаєте? Маємо право в публічному місці, без вашої згоди. Я не кричу. У мене голос такий голос. Маємо право в публічному місці будь-який громадянин України, згідно 34 статті Конституції, вільно збирати право мене знімати. Я ще раз говорю, будь ласка. Потрібно закону про інформацію. Так, ви не мені маєте знімати. Ви помиляєтесь. Без нього 34 статті Конституції України. Кожен громадянин України в публічному місці має право вільно збирати, маємо. Якщо ви знаходитесь, якщо ви представили, що провокацію робите. Ніхто не робить. Вам я спокійно стою, читаю, ви ко мені прийшли. Що ви там робили біля хлопців з Антарктики? Я хотів ще мені вийти туди. А, ви хотіли вийти туди. Мені вийти місце. Давайте разом. Давайте. Зобов'язано там оформлятися. А звідки? Ви ж кажете, що ви просто людина, яка читає газету. У мене є документи. А в мене є документи. Ви щойно казали, що ви просто громадянин. Чому ви тоді розповідаєте, що повинен хтось десь оформлятися?